Я вітаю вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. І пропоную розпочати з огляду найважливіших відеоматеріалів, які закарбували наші відеокамери протягом останньої доби. До Дня Збройних Сил України в Миколаївському обласному палаці культури Національної поліції військових привітали зі святом. В рамках підготовки інвестпроєктів до розгляду у Фонді регіонального розвитку перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук побував у Снігурівському районі. А в Миколаївському українському академічному художньому театрі драми та музичної комедії знову прем'єра. Святковий концерт для військових Миколаївського гарнізону відбувся у Палаці культури Національної поліції. Захід було приурочено до 24-ї річниці святкування Дня Збройних Сил України. На даний час у Миколаївській області існує 42 військових підрозділи. На урочистості прийшли керівники Миколаївського гарнізону, командири та представники військових частин, чиновники, волонтери та представники міських організацій. Бійці отримали почесні грамоти від облдержадміністрації та міського голови. Окрім військових, подяками відзначили волонтерів. Також у рамках заходу позачергово військового звання полковника удостоїли загиблого військовослужбовця посмертно. Погони отримала удова героя. Дивлячись на сьогоднішні події, які відбуваються в країні, такі заходи конче необхідні, так як суспільство має бачити, хто їх захищає, хто їх нагороджує і кого нагороджує. То ми маємо визначати кращих для того, щоб військовослужбовці хоч якось заохочувались і мали стремління до військової служби. Я рахую так, що необхідно наших військових вшановувати і, по-перше, вшановувати тих, яких вже зараз немає, які до кінця виконали свій обов'язок і поклали своє життя за незалежність і неторканність нашої країни. Грамоту отримав і старший льотчик 299-ї бригади тактичної авіації Геннадій Кругов. У 1999 році він закінчив Харківський університет військово-повітряних сил України. Служив у Тернопільській області місті Чортків. Пізніше бригада Геннадія була переведена до Миколаєва, де він продовжує служити, захищаючи повітряні простори батьківщини. Ми будемо далі боронити та сподіваюся на скоріше закінчення даної гібридної війни, яка в даний момент відбувається на нашій території. Я вважаю, що ми вийдемо з цього переможцями. Міська та обласна влада активно допомагають військовослужбовцям та військовим частинам. Миколаїв – лідер з кількості виданих земельних ділянок воїнам-учасникам АТО. В даний момент паї отримали близько 600 бійців. Розглядається ще 1500 заявок від вояків. Землі для військовослужбовців виділяються у Великій Коренисі та Матвіївці. Так як ми є лідерами волонтерського руху, ми стали і лідерами по роботі з демобілізованими учасниками АТО, по соціальному захисту. І ми з радістю поділимося з усією Україною нашими напрацюваннями. Якщо хтось мене слухає, бачить, будь ласка, щоб знали, що не вистачає меблі у нас, особливо у частини берегової охорони. Вчора під'їжджали ко мені лючки з 299-ї бригади тактичної авіації, теж необхідна мебель, стулья, столи, шкафи, тому підключаємо наших волонтерів, підключаємо тих підприємців і ті підприємства, які хочуть допомогти дійсно нашим воєнам. Міністерство Збройних Сил домоглося виділення коштів на будівництво житла для вояків. Вже в неділю 11 військовослужбовцям, учасникам та інвалідам АТО вручать ордери на житло. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших новин. Виконання інвестпроєктів 2015 року у Снігурівці ведеться на високому рівні. Всі компанії субпідрядників змогли закупити необхідні матеріали та вже завершують ремонти, реконструкції та добудови у соціально важливих об'єктах району. Перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук провів зустріч із представниками цих підприємств. Кошти Державного фонду регіонального розвитку у Снігурівці використовують на відновлення шкіл, дитячих садочків та районного будинку культури. Загалом на 2015 рік тут отримали фінансування одразу 5 інвестпроєктів. Останній, до речі, один із найважливіших. Постійні затоплення та сирість через протікаючий дах багато років псували майно працівників закладу культури. Відремонтувати його своїми силами ані районна влада, ані обласна змоги не мали. По моим взглядам, если будет температурный режим нормальный, то бишь не будет системного дождя, то реально можно освоить деньги на этом объекте. Этот объект называется Снегиревский дом культуры.
построен еще в Советском Союзе, но крыша практически вошла в негодное состояние. Протекает и все впоследствии как бы рушится. Аби перевірити процес освоєння коштів Державного фонду регіонального розвитку, до Снігурівки приїхали і народні депутати Ігор Бриченко та Тарас Кремінь. Побаченим залишились задоволеними. Робота на всіх запланованих об'єктах ведеться згідно із графіком, а у будинку культури пообіцяли до Нового року завершити будівництво. Поруч із тим, тільки по Снігурівському району ми знаємо про дитячий садочок, на який виділено кошти для санації корпусу. Будуть побудовані резервуари чистої води, бо проблема питного водопостачання для Снігурівки сьогодні є надзвичайно проблемою, а також ще на декілька об'єктів соціальної інфраструктури. Ви знаєте, я задоволений цією роботою. Такий короткий час пророблена дуже велика робота. Також цього дня комісія побувала в Центрі соціальної реабілітації дітей із обмеженими фізичними можливостями. Привітали дітлахів із наступаючим новим роком і зазначили, що робота у центрі ведеться на високому рівні. Ми починалися як відділення соціальної реабілітації при управлінні соцзахисту населення з відділення, і назва в нього була «Журавлик». Так народ привик, і всі говорять про наших дітей, журавлики, поїхали до журавликів, де там наші журавлики, так ми і... Хоч уже і назви такої офіційної немає, але ми все являємося журавликами. Одним із поданих на розгляд інвестпроєктів на 2016 рік – ремонт приміщення центру. Представники влади зазначили, що зроблять все від них можливе для його затвердження у фонді. Денис Іванов, Сергій Ярмаков, телевізійні новини Миколаївщини. У Чорноморському державному університеті імені Петра Могили Інститут державного управління та Центр аналітичних досліджень організували круглий стіл. Тема – процес реалізації стратегії регіонального розвитку в Миколаївській області, проблеми, досягнення та перспективи. План стратегії регіонального розвитку затвердили у червні цього року. Миколаївщина потрапила в число 7 областей, що є локомотивами перетворень в Україні. В план реалізації стратегії ввійшло 263 проекти із 600 заявлених на конкурс, які відбирали три спеціальні фокус-групи. Тільки в 2015 році на території області публічних фінансів различных субвенций Государственного фонда регионального развития поступило около 200 миллионов. На эти средства реализуется более 140 проектов, именно которые должны быть реализованы в 2015 году. Під час круглого столу представники громадської організації проінформували про стан реалізації стратегії, а також разом з експертами надали рекомендації для подальшого розвитку. Стратегия регионального развития – это путеводная карта, по которой мы должны двигаться вся наша область до 2020 года. Она входит в состав структуры всей всеукраинской стратегии 2020, предложенной президентом. Сегодня говорить про наслідки чи реалізацію цієї програми в повному обсязі ще не можна, тому що адміністрація на сьогоднішній день провела декілька форумів, інвестиційних форумів. Під час заходу організатори прийняли резолюцію щодо вдосконалення та внесення змін до стратегії регіонального розвитку, а також розробили рекомендації щодо залучення інвесторів до Миколаївського регіону. Тетяна Гуменна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївці вшанували пам'ять митрополита Андрея Шептицького, визначного українського церковного, громадського та політичного діяча. Правити службу до 150-річчя з дня народження владики. До міста приїхав екзарх Одеський владика Михаїл. Андрей Шептицький – символ української церкви, національного і духовного єднання. Граф – митрополит Української греко-католицької церкви, яку він очолював майже 44 роки. Окрім того, владика відомий в нашій історії як політичний діяч, благодійник, меценат, рятівник сотень євреїв за часів Голокосту. Митрополит, владика церкви, який провадив народ в часи різних влад, культур, які були на Україні, але своїм поглядом, своїм єством, своєю любов'ю він завжди ставив людину на вище усього. Незважаючи на конфесійність, незважаючи на віросповідання і приналежність тих чи інших культур, владика завжди казав, людина – це образ і подоба Божа. Чоловік – це державотворець, це метр, це людина, видна всьому світу.
Своєю багаторічною діяльністю митрополит Андрій Шептицький завдав остаточного удару москвофільству в середовищі галицького духовенства, органічно пов'язав діяльність греко-католицької церкви з українським національно-визвольним рухом першої половини ХХ століття. І як свого часу митрополит Андрій благословив наш український народ на добре служіння, благословить і нашу парафію, і наш Миколаїв, і наш український народ тут Миколаїв, і всіх разом живучих на добрі звитяги, на добре служіння і добре християнське життя. Андрій Шептицький – автор учення про історичну місію Української церкви у справі відновлення єдності Східної та Західної церков. За принциповість та віру митрополита всіляко провокували, вдавалися до маніпуляцій, ганьбили. Але владика завжди був вірним своїм поглядам та не зламався під натиском фашистських окупантів. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. І до менш приємної новини. Кривавий кримінал на Миколаївщині. За 15 тисяч гривень двоє жителів Арбузинського району вбили свого односельчанина. Підозрюваних правоохоронці затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання їм міри запобіжного заходу. До чергової частини Арбузинського відділення поліції надійшло повідомлення від мешканців села Бугиське про вбивство їх односельчанина. Зранку сусіди звернули увагу на те, що у чоловіка відчинені ворота домоволодіння, що було непритаманне господарю. Та й сам він зранку на подвір'я не виходив. Тіло 63-річного чоловіка сусіди знайшли у штучному басейні у його ж дворі. Дівчата прийшли, як побачили, дзвонила в міліцію, дзвонила кругом, і поки прийшла міліція, тут вже знайшли його. Дівчата всі бачили кров кругом і на басейні кругом було. Були вбиті його, там голий, в трусах голий. Жінки викликали співробітників поліції. Оглянувши тіло чоловіка, експерти виявили поранення шиї та забої голови, що свідчило про насильницьку смерть. Поліцейські встановили двох 28-річних односельців постраждалого, яких обґрунтовано підозрюють у скоєнні вказаного злочину. Отже, підозрюваних затримали в порядку статті 208 Карного кодексу України. Вони до цього пиячили в цьому селі та дізнали, що тут за цією адресою проживає одинокий дід, зайшли до нього до будівлі і постукали у вікно. Дід вийшов з ліхтариком, вони побачили, що дід виходить, що він один знаходиться в мешканні, і вдарили його сокирою по голові. З оселя постраждалого зловмисники забрали деяку техніку та 15 тисяч гривень, а тіла небіжчика позбулись, викинувши у басейн. В селі на молодиків нарікають, мовляв, вони раніше були судимі, і односельчани зазнали чимало лиха з такими сусідами. Я їх таких дійства пам'ятаю маленьких, вони все время ворували. Все время цей казани крали, желізо, все, що в людей було, вони все обкрадали. Обіжали людей сильно, всіх. Тут такої людини немає в селі, що вони не ворували. У мене теж ворували, і там сусіди ворували, гроші покрали, і до сусідки рядом лазили, покрали через вікно гроші. Бандити дуже агресивні, всі. Всі в тюрмі сиділи. Нічого вони не робили, а ну людей обкрадали. Тут дуже воровство в селі в нас, дуже велике воровство, постійно обіжали людей, особливо самотніх, і не можна було покинути хату. Тут завжди все вони. Все вони, їх треба тут гребти всім бульдозером, вигребти від цього села, щоб люди спокійно жили. Слідчі Арбузинського відділення поліції розпочали кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство», що карається позбавленням волі на строк від 10 до 15 років або довічним ув'язненням із конфіскацією майна. Наталія Ічкалова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському міському палаці культури і мистецтв відбувся перший творчий вечір поета і композитора Олега Касьяненка. Його пісні ліричні і мелодійні, адже в них душа автора. Протягом свого життя Олег завжди писав вірші і навіть прозу. Народився він у Миколаєві 20 лютого 1965 року. Ще зі шкільних років почав створювати тексти пісень і мелодії до них. Я пишу більше таку лірику, як любовні пісні. Вони прості, доступні, і людям, я так зрозумів, подобається.
На творчий вечір прийшли шанувальники його творчості. Їхня підтримка важлива для автора-виконавця. Особливо тепер, адже 6 років тому в Олега різко погіршився зір. Він переніс складну операцію, став інвалідом, але продовжує працювати, створюючи красиві пісні. Після якихось, будемо говорити, ситуацій, починаєш переосмислювати свою життя. І треба просто, виходить, що якби щось залишити після себе. Одна з пісень на слова і музику Олега Касьяненка пролунала у виконанні заслуженого діяча мистецтв Олега Кейдіса. Олег Касьяненко – учасник обласного музично-літературного конкурсу «Перлини Півдня», де кожного разу посідав призові місця. Брав участь у фестивалі пісні старого яхт-клубу. Протягом 2 років співпрацює зі співачкою Наталією Ковальовою, яка виконує його пісні. Дуже подобається, тому що якщо б не подобалось, то я б не виконувала ці пісні. Якщо б не лягла у мене душа, то ці пісні не ожили б. Вообще драматическая певица, и поэтому я люблю очень задушевные, лирические песни с глубоким смыслом, с глубоким содержанием. У Олега, он же не только автор музыки, он автор слов, что большая редкость. И тексты у него очень содержательные, очень глубинные и очень сложные. Фактура написания песни тоже непростая. Не один раз ці пісні лунали у програмі «Інтелектуальне асорті» в ефірі нашого телеканалу. У творчому доробку Олега Касьяненка близько 100 пісень, тож у запасі ще багато хорошого матеріалу. Працює він і над новим репертуаром, удосконалює свою майстерність як автор і піаніст. Тетяна Гуменна, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Холл Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти прикрасили художні роботи вчителів загальноосвітніх шкіл та керівників гуртків образотворчого мистецтва. Мало не зі всієї області. Це перша постпленерна виставка за результатами майстер-класів художника Валентина Маркулова. На виставці представлено більше 50 робіт. Це результат 2 майстер-класів «Миколаївська осінь» та «Очаківські краєвиди», які тривали протягом 2013-2015 років. Нужны были учителя для учителей, как бы, чтобы они вспомнили, учителя изобразительного искусства, вспомнили эти свою конкретную работу свою. Но многие утратили навыки, время прошло. Я вот уже в течение 2 лет провожу такие мастер-классы. Сейчас сделали мы уже в этом году выездные такие 2 пленера. Действительно, очень помогает развиваться, общение с интересными людьми, общение с художником. Очень повышает уровень как преподавания, так и развития как художников. Для підвищення майстерності викладачів художні майстер-класи відбуваються раз на 2-3 місяці. І в кожного свої джерела для натхнення. Живописью займаюся рік. И на данной выставке представлены работы, выполненные на мастер-классе. Я участник мастер-класса, и работы представлены, вот две мои работы, это пленэр в Очакове. Вдохновляет лично меня всегда море, поэтому на мастер-класс в Очакове я поехала с большим удовольствием. Это результат співпраці художників и вчителів образотворчого мистецтва и педагогічних працівників. В результаті цих майстер-класів, в результаті пленерів народилася ідея і створення такої виставки у співпраці художника і педагогічних працівників. Натюрморти, пейзажі, краєвиди Миколаєва, затишні куточки села Троїцьке, Варварівки, села Українка, Очаківські кручі, олійний живопис, акварелі, гуаш, тематика студійних і пленерних робіт невичерпна. На курсах підвищення кваліфікації ми завжди проводимо майстер-класи. Але не завжди художники, митці мали можливість працювати вчителями. Але сьогодні у нас є викладач, це Валентин Миколаївич Меркулов, який погодився проводити майстер-класи, а також зробити з нами такий пленер. Виставка триватиме до 25 грудня. Наталія Якобсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 16-й традиційний молодіжний класичний зимовий бал відбувся у гостинних стінах Палацу культури «Молодіжний». Молодіжний класичний бал вже став доброю традицією.
Кожного року на початку зими скаути Миколаєва організовують та проводять це хореографічне дійство. Звуки вальсу, паркетна зала, цокіт підборів, мерехтіння вогнів – те, що завжди захоплює та налаштовує на романтику. Бал – це казкове дійство, що перетворює дівчат на принцес, а хлопців – на принців. Ми хочемо приобщити молодь, щоб не так, як зараз вони відпочивають в нічних клубах або десь на дискотекі, а також вони побачили відпочинок з допомогою вальса, з допомогою балу, такої атмосфери романтичної, і щоб кожен також зміг побачити, як можна відпочивати в такій обстановці. Цього року у заході взяли участь близько 150 учасників різного віку – від малечі до вже дорослих та досвідчених танцюристів. Окрім членів міського осередку організації, на захід завітали також представники Первомайського, Врадіївського, Снігурівського, Жовтневого, Новоодеського районів. Спеціально для новачків попередньо було організовано репетиції та майстер-класи з класичних видів танцю. Це обов'язує. Парні перетворюються в мужчин. Девушки одевают платья, переносятся на столетия назад, и уже возникают новые чувства между ними, больше уважения. Вот это обязывает. А ваше мнение? Я считаю, что это помогает им еще больше сплотиться и познакомиться. Побольше новых танцев и отличного настроения. Танцевальных успехов еще всем. Ну да, танцевальных успехов. Ну да, чтобы всегда было желание, чтобы всегда были участники, то, ради чего это все собирается. Ну и всегда, чтобы было хорошее настроение, дарили это всему городу. В этом есть свой вкус, романтика той эпохи, которого сейчас уже не почувствуешь. Да, конечно, здесь можно найти новые знакомства, новые друзья с других регионов. Учасники свята танцювали, знайомились, спілкувались, спостерігали з балкону за дійством, що розгорнулось внизу. Кульмінацією програми став конкурс на кращу танцювальну пару. Переможці отримали подарунок – два квитки на спектакль у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. Скаутський бал у самому розпалі, але ми, як попелюшки, залишаємо його. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Лицемірство та брехливість суспільства, що так схоже на наше сьогодення, викривали актори Миколаївського українського академічного театру драми та музичної комедії. Український театр займає активну громадянську позицію, особливо сьогодні, коли в країні настільки неспокійно. Тонко реагує на всі події у суспільстві, оголяючи недоліки зі сцени. Тому вибір новели «Гіда Мопассана» не випадковий. Пишка – класика, яка надзвичайно відповідає сьогоднішній реальності, коли звучать брехливі гасла, процвітає лицемірство. Матеріал обращення до тим, хто лицемірить, кто прячется за какими-то лозунгами, кто пятая колонна или лжепатриоты. Это касается всех слоев. Может, кого-то власти, может, депутатов, может, и нас, часть народа. И мне кажется, вот материал Мопассана в этом плане очень важен. И он показывает, что те, кто очень много кричат «Ура! Ура!» и на баррикады, тут же сдают свое государство окупантам. Постановник вистави Максим Голенко – молодий, але вже відомий і затребуваний в Україні режисер. Приємно, що саме в Миколаєві починався його творчий шлях. 5 років він працював тут, тепер ставить у Сумах, Тернополі, Києві. Театр відкритий для експериментів, запевняє Микола Берсон. Вистава «Пишка» – тому доказ. Занят ведучий состав, заняті молоді актери. Интересная сценография художника, молодого художника перспективного с Киева. Мы любим экспериментировать с молодежью, с разными творческими приглашенными специалистами, потому что это еще одно дыхание в наш театр. Поэтому и многие считают за честь тут ставить, создавать сценографию, хореографию. Мы этим тоже довольны очень. Історія, описана Гідом Мопассаном, актуальна й сьогодні, коли на авансцену життя потрапили цинічні люди без моральних принципів. Тут вони говорять про патріотизм, любов до батьківщини, боротьбу, а завтра зраджуватимуть першими. Режисер вдягнув усе це в яскраву обкладинку, глядач сміявся. Втім, напевне, кожен зробив для себе зовсім не смішні висновки. Марія Савицька, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І ще одна прем'єра у Миколаївському обласному театрі «Ляльок». Вистава «Попелюшка». І першими глядачами стали особливі діти.
На благодійний показ запросили дітей з обмеженими фізичними можливостями, а також дітей з соціально незахищених верств населення, сиріт, малечу із неповних сімей, дітей, позбавлених батьківського піклування. Сьогодні, як-то ми так приурочили к Дню інваліда, вот, і даримо спектакль, пригласили діток з усього міста через ці організації. Вот вони самі вирішили, хто сьогодні буде у нас тут в гостях. Так що от даримо такий спектакль. Серед глядачів були й діти з родин переселенців. З початку конфлікту на сході України театр не залишає без уваги людей, яким довелося кинути власні домівки, тікати від війни. І ми для них робимо окремі спектаклі, теж часто їх сюди приглашаємо, теж організовано, тому що так проще їх зібрати, тому що багато дітей. І хочеться, щоб вони тут себе чувствували, як вдома. До початку вистави у холі театру відбувся невеличкий імпровізований концерт, який влаштували самі відвідувачі. Режисера також художник-постановник вистави з Києва. Композитор Анатолій Шух родом з Донецька. Сценарій написаний за мотивами казки «Попелюшка». Наталія Якобсон, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалого завершення вечора.